вічно тулиться до мами. Нелі, що то за новини? Хто співає над полями? То Святвечір, мій соколе, так шепоче люба Нелі. То цвилять ангельські хори, бо вродився Ісус маленький. За любов, за справедливість, це дитя буде терпіти. Всіх покривджених підійме, замість стерн дасть їм квіти, замість нужди і недолі дасть Ісус добро й свободу і дарує кращу долю українському народу. Дитятко Боже, вже у ясних і молиться.